по-іншому назвати Тетяна Бу під час посуду. Що, де, коли, як сталося в Україні та світі? Україна здатна відбити ймовірний наступ проросійських бойовиків. Про це заявив Петро Порошенко на засіданні РНБО напередодні. За його словами, вже сформовані нові підрозділи, які перекриють шлях ворогові в напрямку на Маріуполь, Бердянськ, Харків, північ Луганщини та Дніпропетровської області. І хоча Україна – прихильник мирного плану, ми готові до рішучих дій за песимістичним сценарієм, підсумував президент. Також Петро Порошенко заявив, що готовий ініціювати нові закони щодо східного регіону, але за конкретних умов. І найголовніша вимога – це припинення вогню і виконання домовленостей Мінського протоколу. Ми будемо готові прийняти новий закон в умовах, коли ми побачимо, перше, стійке припинення вогню, друге, відведення військ від лінії зіткнення, третє, чітке демаркацію лінії зіткнення, яка зафіксована 5 вересня 2014 року в Мінському протоколі, де українські військові зможуть зайняти лінію відповідно вздовж річки Кальміус від Оленівки до Старобєшева, відсунутись на декілька кілометрів від Маріуполя, забезпечивши артилерійську безпеку, забезпечивши безпеку Бахмутки і інших районів. Я нагадаю, що Рада національної безпеки та оборони під час засідання напередодні рекомендувала президентові України скасувати особливий режим самоврядування в окремих районах Донеччини і Луганщини. Відповідний законопроект має бути внесений до Верховної Ради. І за добу в зоні бойових дій на Сході загинули двоє українських військових, ще шестеро отримали поранення. Один вночі під час обстрілів українських позицій в районі Березового на Донеччині. Це оперативні дані зі штабу АТО. Вночі терористи вели вогонь по блокпостах в районі Нікішиного, поблизу Дебальцевого та Чернухиного. На території Луганської області вночі не стріляли, однак напруга там не спадає. В регіоні діють диверсійні групи. Активність терористів підвищилася. Це пов'язують із тим, що вони вкотре отримали значне військове підкріплення з Росії. Артилерійські залпи увесь день було чути у районі Дебальцевого. Локальні бої велися і поблизу Горлівки. І на цій ділянці фронту бойовики періодично нападають на українські блокпости. Взагалі так артилерія застріляють і міномети. Ще недавно слышали, коли гради тут теж так приземлялися. Ну, взагалі, в основному там в районі Дебальцева стріляють. Сюда. Ну, а так що? Вчора, да, теж слышно було хорошо, що стріляли тут перед Горловкою. Російська техніка продовжує прибувати на територію Донецької області. Така інформація надходить щодня і від місцевих жителів, і від розвідників. Причому це не тільки уже звичні гради і вантажівки зі зброєю, а й зенітні ракетні системи С-300, які можуть вражати цілі на відстані сотні кілометрів. Сепаратисти, бойовики ці активізувалися, нагнали танки. Ну, артилерія теж присутствує. Там дві батареї. Ну і гради, відповідно, там у них вже недавно часто обстрілюють. Жити в окупованих містах зараз непросто. В аптеках немає медикаментів, продуктові полиці спорожніли. Ціни виросли, а грошей у жителів немає. Зарплати і пенсії отримати неможливо. І щоб якось вижити, люди їздять на підконтрольні українським силам території, щоб запастися необхідними товарами. І щоразу, перетинаючи лінію фронту, ризикують потрапити під обстріл. Вот ездили, переформлялись в пенсию. Ждем, уже 4 месяца нема пенсии. А жрать-то хочется что-то. Медикаментов нету. Продукты там еще так, более-менее еще есть. В принципе, тоже нету. Большинство за Украину. В Горловке, да? В Горловке, да. Большинство за Украину. Ну, они просто боятся говорить это. Потому что власть другая. Загострюється ситуація і в Луганській області. Бойовики почали активно з важкої зброї обстрілювати ті позиції української армії, які досі вважалися відносно безпечними. Зокрема, почастішали обстріли в районі між містами Попасна та Дебальцеве. Силовики таке посилення активності пов'язують із псевдовиборами, які тут відбулися. Пройшли вибори в ДНР, ЛНР не признані, тому вони всіляко намагаються спровокувати наші дії, на відповідь свої дії. А от ГУПи, що це за зброя? Ну, це артилерія працює.
Наша знімальна група на собі відчула посилення активності терористів. Разом з колегами і військовими неподалік Попасної потрапили під мінометний обстріл на позиціях, які вважалися безпечними. Це може бути пристрілочно, щоб от ми Конечно. Скоріше всього, воно так і є, тому що з першого разу тяжко в ціль попасти. Обично пристрілюється спочатку. Телефон потеряв? Да. А в районі 31-го блокпоста під Лисичанськом уже котру добу бойовики намагаються вибити звідти захисників. В штабі заявляють, цю позицію не здадуть. Значно посилене військове угрупування сил антитерористичної операції в районі траси Бахмутка. Бойовики дуже бажають взяти її під контроль. По-друге, по трасі Бахмутка проходить лінія розмежування ворогуючих сторін. Відповідно до Мінських угод, від яких ми ні на крок не відходимо, територія, що прилягає до траси Бахмутка, це є українська територія. І захищаючи 31-й блокпост, вогнем у відповідь наші солдати знищили опорну точку бойовиків у районі селища Фрунзе. Ольга Сас, Руслан Смещук, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер». Загалом 100 українських військових загинуло та близько 600 отримали поранення за останні два місяці проведення АТО. Це зведення українського МЗС. Там наголошують, що незважаючи на деяке послаблення бойових дій, бойовики та російські війська не припинили обстріли сил АТО і не відійшли від лінії розмежування. Натомість продовжують проводити наступальні операції. Зокрема, загостриться ситуація поблизу Маріуполя. Напередодні запекла стрілянина тривала на кількох українських позиціях. Більше про ситуацію на Південному Сході знають наші журналісти. Із мінометів та градів бойовики двічі відкривали вогонь у районі населеного пункту Тавричиське. Застосували і танки, які розташовували поміж будинками. Наші бійці у відповідь не стріляли, там мирні жителі. В результаті загинув наш військовий і ще один у тяжкому стані зараз у лікарні. Загиблому виповнилося 30 років і це був 40-й день його служби в АТО. Сам хлопець з Одеської області. Сьогодні тіло відправлять додому. Бойовики тричі порушили умови в Мінському меморандуму і тричі обстрілювали позиції українських службовців. На жаль, пролилася кров українського воїна. Українські військові укріплюють свої позиції, а місцеві спільно з батальйоном Полтавщина провели тренування на одній з баз Збройних сил України. Удосконалювали стрільбу з автомата Калашникова, великокаліберного кулемета та гранатомета. У нас враг стоїть под городом. Будем готовиться к оборонительной войне. Где наступать мы не думаем. Вот эти ребята, они уже никогда не предадут, и у них никогда не будет тени сомнений назвать себя украинцами. Також були чутні постріли з боку далеківки і Сартани, але про будь-які руйнування наразі інформації немає. У штабі АТО запевняють, місту нічого не загрожує і закликають жителів не панікувати. Ірина Ільницька, Ельвіна Сеїдбулаєва, Вадим Ревун, телеканал «Інтер». Сьогодні до України прибуває генсек ОБСЄ Ламберто Дзан'єр. Про це повідомив речник українського МЗС Євген Перебийніс. За його словами, Дзан'єр має провести перемовини із міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним. Тема переговорів не уточнив. Перебийніс заявив, що ситуацію в Україні сьогодні відслідковують понад 260 спостерігачів ОБСЄ. Від 1 жовтня вони зафіксували понад 90 випадків застосування зброї в Донецькій та Луганській областях. Військові на передовій готуються до холодів. Рівненські гвардійці, які нині перебувають в зоні АТО, облаштовують свої блокпости. За словами бійців, вони укріплюють та отеплюють бліндажі. Кожен вміщатиме до 30 солдатів. Спатимуть вони на двоярусних ліжках. Топитимуть модернізованими буржуйками, які їм напередодні передали житомирські волонтери. Варіантів було багато, але вибрали такі, що вирити котлован. Ось і в цьому котловані вже зробити хороший укріплений бліндаж для особового складу, відповідно, щоб він був теплий і надійний зверху. Ну, як ви бачите, в принципі, більш-менш це все вдалося. Задумали аварійний вихід, який йде прямо на всякий випадок. Ну, відповідно, в стіні вже пробили диру для витяжки, щоб куди він мав виходити. Ще робота якби ведуться, що вона має обшитися більш-менш досками.
До Чернівців на ротацію повернулись бійці спецпідрозділу МВС «Сокіл». На передовій військові пробули місяць. Охороняли пункти тимчасової дислокації, забезпечували громадський порядок під час масових заходів та боролися із організованою злочинністю. Повернулися без втрат та поранень. Журналістам військові показали амуніцію та зброю, якою воювали на сході. Це і снайперські гвинтівки, і кулемети, і автомати. Продемонстрували також свої бронежилети і каски. А от про участь в бойових діях спецпризначенці говорять неохоче. Переконують лише, що за потреби готові знову повернутися на передову. Завжди готові, готувалися, скільки вже років працюємо в підрозділі. Завжди готуємось, щоб виконати будь-яку задачу, яку нам поставили. Всіх нас і бойових, хто приїхав, хто має їхати. Сьогодення поставили нам задачі, з якими ми не так плотно раніше сталкувалися. В частності, робота в вне населених пунктах. Слава Богу, нам не прийшлось столкнутися з тим, к чому б ми не були готові. Шостий так званий гуманітарний конвой з Росфедерації вивозив тіла загиблих російських солдатів. Про це заявив речник АТО Андрій Лисенко. Напередодні чергова автоколона із Росії незаконно перетнула кордон України і без огляду та дозволі попрямувала в бік Донецька. В штабі АТО кажуть, що кожна з попередніх білих вантажівок мала своє окреме призначення. Одні привозили зброю і військову техніку, інші – харчі для бойовиків. Потім ці ж машини вивозили тіла загиблих та обладнання українських заводів. А місцеве населення на підконтрольних бойовиками територіях, за даними штабу АТО, ані харчів, ані іншу гуманітарну допомогу не отримує ні від Росії, ні від терористів. Російська сторона, порушуючи міжнародні та міждержавні домовленості та не поінформувавши українську сторону, здійснила переміщення в Україну 10 автомашин чергового так званого гуманітарного конвою у пункті пропуску Донецьк Російської Федерації. Українська міжвідомча група, яка тимчасово перебуває у цьому пункті пропуску участі в оформленні вантажу, не брала відомості про вміст вантажу, ми також не маємо. Михайлові Пореченко віддали належне. За стрілянину в Донецькому аеропорту йому вручили антинагороду. Це зробила Катерина Мальдон під час прем'єри спектаклю «Трамвай бажання» у Московському художньому театрі імені Чехова. Активістка влаштувала антивоєнну акцію після того, як артисти вийшли поклонитися глядачам. На сцену жінку не пустили, тож вона кинула Пореченкову саморобну медаль із зображенням колорадських жуків та іграшковий пістолет із пропозицією постріляти. Я нагадаю, що в Україні порушили проти Пореченкова кримінальну справу за стрілянину в Донецькому аеропорту. Актор побував в гостях у терористів так званої ДНР та зробив кілька пострілів із крупнокаліберного кулемета «Утьос» по позиціях українських військових. Понад 100 разів російські літаки порушували повітряний простір країн НАТО. Про це в Брюсселі заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він переконаний, що в такий спосіб Кремль демонструє світові свою військову міць. До того ж, Столтенберг наголошує, що Росія стягує до українських кордонів свої війська, а на Донбасі працюють її спецслужби. Останнім часом ми бачимо, як російські війська наближаються до українського кордону. До того ж, Росія продовжує підтримувати сепаратистів, тренувати їх та поставляти їм спеціальне військове обладнання. А окремі російські війська все ще перебувають на сході України. Питання санкцій проти Росії Євросоюз розгляне наступної п'ятниці. Про це заявила глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Вона наголосила, що потрібна рішуча та тверда реакція на дії Кремля. Але разом з тим діалог із Росією необхідно продовжувати. В іншому випадку зросте ризик зриву мирного процесу на сході України. Санкції проти Росії постійно переглядаються, і цей процес триватиме й надалі. Саме становище в Україні буде визначальним у цьому питанні. Загалом обмеження можуть бути більш або менш ефективними. Все залежить від ситуації. Проте, нагадаю, санкції не самоціль, це лише інструмент політичного тиску.
Малайзія із почестями зустріла прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Політик планує обговорити з малайзійським прем'єром проблеми розслідування трагедії Боїнга. Через агресію бойовиків на сході України голландські експерти змогли дістатись до місця аварії лише напередодні. Вони знайшли нові останки жертв авіакатастрофи та особисті речі загиблих. Я нагадаю, що першу пошукову місію у серпні довелося призупинити через загрозу життю експертів. Прем'єр-міністр Малайзії вже заявив, що пошукові роботи в Донецькій області триватимуть і взимку. Я нагадаю, що у збитому терористами Боїнгу загинуло 298 людей, 196 із них – громадяни Нідерландів. Німецькі залізничники сьогодні починають наймасштабніше в історії страйк. Машиністи товарних та пасажирських поїздів та інші працівники залізниці обіцяють зупинити свою роботу о 15-й годині та не працювати до понеділка. Вимоги страйкарів стандартні – підняти зарплати та поліпшити умови праці. Це надто довго. Я розумію, що страйком можна вирішити певні свої проблеми. Однак слід подумати і про пасажирів. Не варто робити це за наш рахунок. Республіканці можуть взяти під контроль Сенат США. В Америці тривають проміжні вибори до Конгресу. За підрахунками провідних американських телеканалів, саме республіканці мають всі шанси отримати більшість у Сенаті, яку раніше отримували демократи. Зокрема, їхні кандидати вже перемогли у Міссісіпі, Теннесі, Мені та Алабамі. Також їм під силу взяти гору і у Західних Штатах. Не найкращі часи переживає демократ Барак Обама. Політологи вважають, що демократи втрачають свої позиції саме через падіння рейтингу президента. Сам Обама вже зізнався, що становище його партії найгірше із часів правління президента Дуайта Ейзенхауера. Він очолював США у 50-ті. Два тижні, аби зібрати 80 тисяч доларів. Родина Гаврилів просить про допомогу. Їхній син важкохворий. Хлопчикові негайно потрібна пересадка кісткового мозку від неродинного донора. Часу обмаль. І поки триває ремісія, дитину потрібно встигнути прооперувати в Білорусі. Більшу частину суми батьків вже назбирали, і тепер всі надії лише на небайдужих людей. Героїзм цього 13-річного хлопчика просто вражає. Крапельниці, пункції, блоки хіміо та променевотерапії. Щохвилини – боротьба за життя. Хочу додому. Я вже втомився. Я не встаю зі свого ліжка. Хочеться вже походити, я не знаю, з сестрою погуляти, братів побачити. Хвороба не постукала, вона нахабно вдерлася, каже мати Романа Ірина. Для неї, лікаря за фахом, це стало шоком. Синові діагностували мієлоїдну лейкемію. Смотрю, а у нього всі групи лімфоузлів, всі абсолютно увеличені, і заушні, і надключичні. Коли я нащупала пахове, там, підмишечні, заушні, ну, думаю, ладно, ну, навіть мононуклеоз такий може дати. Але коли я надключичне нащупала, то єдиний варіант, який дають ці лімфоузли, це лейкоз. Уже 7 місяців родина Гаврилів живе як на лінії вогню. Лікарняні стіни замінили домівку. Роман лише зрідка бачить тата з дворічною сестричкою і згадує короткотривалу ремісію, коли 2 місяці пробув вдома з родиною. Тоді навіть думати забув, каже хлопчик, про хворобу, як знову рецидиви, знову лікування. Сьогодні хвороба причаїлася, і Романові негайно потрібна пересадка кісткового мозку від неродинного донора. Її можуть зробити білоруські лікарі. Трансплантація повинна бути виконана, іначе всі наші возможности и все наше лечение пойдет прахом. Да, то есть пока он находится в состоянии контролируемой болезни, но трансплантация должна быть выполнена в максимально короткие сроки. Термін – 2 тижні. За цей час сім'я має зібрати 80 тисяч доларів. З необхідних для операції 170 тисяч 90 в них уже є. Продали все, що мали, допомогли грошима небайдужі. Якщо, може бути, після цих зйомок у нас вийде зібрати недостающую суму, пусть не всю суму, пусть хоча б 30 тисяч доларів, які нам потрібні, щоб ми зараз, вже через 2 тижні, могли поїхати і лечити вже на трансплантацію. Жінка благає про допомогу. Ірина щиро вірить, якщо відгукнеться кожен і дасть хоча б кілька гривень, її син житиме. Олена Мітясова, Сергій Коваль. Новини телеканал «Інтер». Всім, хто може і хоче допомогти Роману одужати, реквізити родини Гаврилів можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо».
42 кілометри з українським прапором у руках. Так, пробігти дистанцію наважився учасник марафону, який напередодні відбувся у США. Українець Микита Кучиков аж до самого фінішу ні на секунду не опускав із рук синьо-жовтого стяга. Зупинився лише попити води. Микита народився в Одесі, але більшу частину свого життя прожив в Америці. Але для нього це не перше таке змагання. Тепер ще вирішив довести усім, хто ще й досі сумнівається, що Україна єдина. Після забігу Микита розповів, що його ідею підтримало багато людей, серед них і росіянин, що вигукнув: «Я росіянин, але я з вами». На цьому і поставимо крапку. О 12-й новинами поділиться Олексій Фадєєв. Я прощаюсь з вами рівно на добу, тож до зустрічі і хорошої середи.